З рук у руки в Черкасах сьогодні почупилися за прапор Євросоюзу. Активісти хотіли підняти його біля стін мерії, та кількадесят грифонівців стали їм на заваді. Люди пішли стіна на стіну, почалося місиво і здоганялки. Ось прапор у руках правоохоронця, а ось його вже знову вихопив активіст. Зрештою, європейський стяг таки підняли під український гімн. Тепер активісти його стережуть. Підняття прапора, опускання прапора, значить, всі ці моменти, вони повинні узгоджуватися в нормальний спосіб. Зараз все, що відбувається, це ненормально. Обоє депутати всіх фракцій, крім партії регіонів, підписали лист про підняття прапора.